Де та рука тут така? За коронавірус. Хай живе надія. Добрий день. Добрий день. Ми думали записати нормальну програму. Да, ми думали взагалі про звіт уряду, про економічну стратегію, але вирішили, що в цій країні сьогодні є значно важливіші теми. І фактори загрози. Вимірюються вони рейтингами телебачення. Рейтингами телебачення, які дарують чудову телевізійну картинку, пов'язану Геннадій з чим? Та це повна срака, ви? Так, тут важко одразу не починати з лайки певне. З чим це пов'язано? Це пов'язано з, власне, еволюцією нашою, інформаційною в тому числі. Пов'язано, мабуть, з тим, що існує такий синдром цієї кліпової свідомості, що попит на інформацію існує там, де вона викликає емоції. Емоції, передусім, негативні. І це рано чи пізно виливається на вулицю. Що ми... Попит задовольнили, не? Але найгірше, що попит задоволений за рахунок своїх співгромадян, як мені здається. От, ну, мені взагалі складно з моєю психологією, з моїм вихованням і з моїм розумінням речей пояснити поведінку. Ну, це навряд чи допоможе, Богдан. Ну, так, мені здається, це хоча б потенційно допускає можливість цього щось зрозуміти. Пояснити поведінку людей, які замість того, щоб об'єднуватись, бо ми ж говоримо про унітарну країну, країну цілісну, країну з єдиною ідеєю, да? Об'єдналися. Да. Вони об'єдналися проти загрози, хто? Свій же ж? Громадянин. Тобто в цей момент ситуативно він є ворог. Він не є людиною, якій треба протягнути руку, допомогти. Він знеособлений. Це знеособлений громадянин. Тобто те, що в нього є члени сім'ї, те, що в нього є діти, те, що в нього є соціум, який за нього переживає, це в конкретно цій ситуації значення немає. Знаєш, я скажу, що от я просто не звик в цьому плані розглядати через призму от людей. Ну, тут якби по людям, які оце все чудило, да, сьогодні, мені здається, все більш-менш зрозуміло. Там, якби... Варіанти причин, чому ця істерія з'явилася, чому вона почалася, які там потенційні її наслідок, який рівень, це одна розмова. А мене просто інше цікавить. Як момент, це, знаєш, я помітив сьогодні вся мережа Facebook, да, всі інші сиділи, розказували, як це все хріново. А так трапилося, що моя частина вибірка Facebook — це люди, які пов'язані з медіа. І ці люди, які пов'язані з медіа, сидять і кажуть: «Боже, як так вийшло? Як так вийшло? Да, який такий, от як це під нього? Як реально вийшов, да. Боже, як це несподівано». А далі ти включаєш канал. А потім друге, вони ще сміються над цими людьми. Вони сміються над їх, ну, тупістю, це треба говорити так, як є. Вони сміються над тим, що ці люди темні, вони не освічені, вони бояться незрозуміло чого. Але вони сидять, і я впевнений, що частина з них щиро дивується. Вони місяць навалюють і зумбують все населення незрозумілою страшилкою, піднімають собі рейтинги, а потім дивуються, що ці люди готові, блін, ну, закидувати камінням незнайомих людей. До речі, також виходить так, що саме мешканці цього окремого населеного пункту в Полтавській області ніби виглядають якимись недобрими, іншими. Да. А всі просто класні. А якщо б ця медійка не акцентувала увагу на круїзний лайнер, де люди поступово заражалися, не акцентувала увагу на те, що воно все одно має бути певний локальний контакт. Якщо б вони пояснювали інакше, що через водогін, через повітря, через інші механізми, темпи можливого розповсюдження цієї хвороби на більшу територію, чи не мали б ми істерію, тим більше, і ми звертаємо увагу, що взагалі немає ж підтверджених випадків зараження. І це вже таке відбувається. Якщо б масштабувалося все більше, тобто воно все одно в масовій свідомості виходить так, що небезпечно перебувати там, мовно кажучи, на одному гектарі з потенційно хворою людиною. А якщо б так тиждень розповісти про те, що з гектара буде там сотня тисяч гектар потенційної загрози в будь-якому випадку, от що б в нас відбулось? Ти знаєш, от мені... Я продовжу трохи Богдана думку про медіа. Бо коли вони починали істерію, пов'язану з коронавірусом, і дійсно це було скільки тижнів зо два тому, погоня була за одним — рейтинги.
Ну, тому що страх, він так чи інакше приковує погляд до екрану. Ну, от зараз вони отримують цей страх. Вони повинні задоволені бути собою. З іншого ну, при того, тому, що я ж розумію, що ми всі так чи інакше ходимо на телеканали, да, і чим чревати засудження редакційної політики тих телеканалів, які, власне кажучи, робили для себе рейтинги, популяризовуючи і жахаючи українців тим, що а чому ж влада нічого не робить? Чому кордон не закрили? Та, які ми ходили і це ми говорили. Ну, тобто, і ти приходиш, мене неодноразово питали в ефірі про коронавірус. Купол, купол довкола країни. От, до речі, влада це, можливо, більше грає стереотип щодо влади, що вона не спроможна нічого робити. Тому що, насправді, якщо ти подивишся там російські ефіри, американські ефіри чи європейські ефіри, я не переконаний, що в нас саме журналісти набагато більше уваги приділяли цій проблемі. З приводу російських 100%. Там з коронавірусом боротьба йде вже місяць, і кожної години є принаймні один сюжет. Ток-шоу присвячується. Ну, можливо, цьому. Я просто однак... з російської тільки «Ехо Москви» слухаю, і там трошки іншими питаннями зайняті. Тюмень там ніхто також штурмом не брав. В Сполучених Штатах та сама історія. CNN, Fox News і інші канали, вони говорили про цю проблему, говорили про її небезпеку. Виборча кампанія, да? Да, і в тому числі в контексті цього. Але ані в Штатах, ані в Російській Федерації, де на території є підтверджені факти зараження, ну, принаймні, ми не чули про те, щоб щось подібне відбувалося. Тобто, ну, я гіпотезу пропоную говорити, що оці локальні самоорганізаційні якби, явища, які ми маємо, ми їх засуджуємо з моральної точки зору. Однак в чому їх джерело? Чи не є джерелом цього саме переконаність людей, оцих от територіальних, ну, тобто місцевих, умовно кажучи, жителів певного конкретного там райцентру, в тому, що влада неспроможна, в принципі, подолати будь-яку загрозу і ризик усунути. А я ще можу сказати, що не тільки так. Влада – ворог. Влада – ворог, яка приїхала спеціально нас вбити. Навіть той синютка, він же не просто так, не тільки з-за свого ідіотизму придумав цей пост про те, що це Львів, це кара за вибори. Помста, так, і потім, реванш. Він же розумів, що так, купі народу зайшла ця теза. Тебе розуміють не тільки той, хто написав, а той, хто її слухав. Так само і всі оці села. Вони ж не просто очікують, що влада не здатна розібратися з проблемою і її захистити. Вони навіть сьогоднішній день говорили про те, що влада спеціально їх там вбити ледь не хоче. І тому присилають там заражених, ну і там далі вже історія про обітель слова. А що саме їх? Тому що... Ти знаєш, продовжуючи те, що Гена говорив. Я сьогодні поки з прес-конференції з Якубіним їхав, він теж давав там двічі коментар, він якраз опирався на цю тезу, що минулорічні опитування соціологічні свідчить про те, що там 90% українців не довіряють владі в цілому, владним інституціям. А як наслідок, ну, недовіра, вона породжує, як наслідок, в голові твоїй висновок про те, що начебто функція держави щось вирішити, але вона цього зробити не здатна. Від цього породжується страх. Але конкретно в цій ситуації, яка має місце сьогодні, цей страх, як на мене, він гіперболізований. Надмірно гіперболізований. Тим паче об'єкт страху. Він не стільки вірус, ну, тобто вірус – це зрозуміла історія. Але де ж розуміння, ну, людиноцентричної країни? Те, що всі ми єдині в межах своїх кордонів і досить нас розділяти. Ну, фактично, коли ти протестуєш проти того, що твій співгромадянин, який за фактом здоровий, прибув в Україну, ти до певної міри повинен в себе в голові допускати те, що без хорошої медичної допомоги, без карантину, без повернення на територію країни, він може, ну, Бог його знає, і загинути. Ну, допускаєш ти це? Тобто ти заради себе особистого, свого особистого блага готовий списати життя ряду українців. Це відповідає принципам глибоко релігійної нації, якою себе називає Україна, ну, з точки зору християнства, з точки зору армія, мова, віра, Українська Православна Церква, це відповідає устоям моральності. Ну, я розумію, що це теж дуже така категорія оціночна. Ні, це правильно, це величезна ницість. Але це ж питання до себе в першу чергу. Ну, я розумію, що є проблема. Да? Ну, я розумію, що люди йдуть по вулиці, хворі туберкульозом, раком. Да? Ну, я ж не обхожу їх. Ні, ну, Андрій, справа в тому, що... рак першої людини в цьому випадку. Я розумію, що... Але, ні, я другі скажу, що я просто продовжую, вибачте, це реальна ницість. І ця ницість полягає не в тому, проблема, що частина людей поставила свій інтерес вище іншого. Це, якби, стандартна історія для багатьох. Проблема в тому, що цього вони розказують всі, які вони дійсно високоморальні. Потім вони не просто, знаєш, мовчазна згода у них відбувається, вони активними діями, дуже активними діями проти Нацгвардії, проявляють саме таку поведінку.
А далі ця ницість проявляється в тому, що всі інші сидять і їх засуджують. Але ймовірність того, що якби приїхали в якесь інше місто, вибачте, це ж не якесь село, в якому живе троє людей, і якось так вийшло, що вони там в межах статистичної похибки вони себе повели ненормально. Це нормальна поведінка для України. Тернопільська область, Львівська область, Полтавська область, все це показало, що люди, ну, настільки ось, вони перше, показали рівень зомбування, друге, вони показали, наскільки вони реально оціниці, і всі інші, які сьогодні цілий день їх сиділи і розказували, що ви там козли за те, що ви все так поводите, більшість з них би так само вчинила. І вони не ці ще по оцінці до своїх громадян, які вже себе погано поводять. Мені здається, найгірший результат з цього всього, який можна вивести, це те, що інформаційна кампанія, ну дійсно, неграмотною, дійсно такою поверхневою, просто заснованою на страху. Ні. Кампанія з приводу чого? З приводу роз'яснення того? Ні, так її роз'яснення, я не говорю про інформаційну кампанію держави, її не було, як такої, взагалі. Давай, справа в тому, що якщо мова йде про ризики якогось явища, вірусу, до прикладу, про який ще насправді в цілому мало що, мало що знає. З приводу того, що ми могли роз'яснити, ну, по факту нічого більшого того, що ми сказали вже сьогодні. Питання, чи була паніка? Ну, от, чесно кажучи, давай так, я не бачив, що так була паніка з приводу загрози. Однак вона є загальносвітовою. Щодо ризиків безпосередньо відносно України, я не чув, щоб розганялася та зрада. Інформаційна кампанія і загальний фон. Мова йде не про вірус, а про державу, скоріше за все. Тому що те, що ми говорили, є недовіра, раз. Є сумнів, вірніше, впевненість, що за мій рахунок, власний, за рахунок моєї безпеки, держава намагається вирішити якесь питання. І про людиноцентризм можна навіть не говорити. Оце категоричний імператив Канта. Да? Максима моєї поведінки, як максима для всіх, умовно кажучи. Тому на це розраховувати жодних підстав, по суті, немає. Він здається, знаєш, що... але просто ця ж проблематика, знову ж таки, глобально на рівні державної політики, да, треба, щоб було розуміння, що довіри немає. А раз довіри немає, то, напевно, ви повинні більш і якісно реагувати на ті інформаційні виклики, які насправді є. Це ти, Андрій, оцінюєш в тому розкладі, що держава є. Це є одна людина, це, яка може, да, так подумати, одна глобальна, а її немає. Глобальний масштаб. Да? Інший – це локальний, той, який стосується суб'єктивної історії кожного з нас. Це от якраз питання ницості, егоцентричності, моральності і, як мінімум, розуміння соціуму. Що соціум передбачає співжиття. Співжиття індивідів, які мають різні точки зору. І, як мінімум, різні, ну, різні бачення розвитку подій. І коли мова йде про суспільне загальне благо, да, допустимо, яке повинно так чи інакше реалізовуватись в межах демократії, приймати категоричну позицію «ні, я не хочу», тому що, ну, до цей же рівень, який стосується громадян України, які повернулися з Китаю, його можна перевести на побутову сферу. Побутова сфера – це об'єднання в межах ОСББ, ну, в будинках. І ми знаємо, що там відбувається. Аналогічна ситуація. Питання, які стосуються місцевого рівня і побудова, допустимо, сміттєпереробних заводів. Тепер... в будь-якому населеному пункті, тільки не в мене, тільки не в мову. І так скрізь. І ось тут питання, от, як в соціум, який не здатен дойти до компромісу, бо ми не здатні дойти до компромісу. Як суспільство зараз розглядає. Да. Як суспільство. Як в ньому щось будувати? Зараз це ж шляхом референдуму. Ні, шляхом референдуму – це охренітельний, який ніхто не буде виконувати. Виключно консультативний. Відповідь дуже проста, насправді. Механізм примусу має бути. О, правильно. А його немає. Тому, що, теж... тому що, дивись, будь-які загальнообов'язкові норми, загальнообов'язкові. Називаємо цю передачу, як побудувати тоталітаризм. Які, ну, без Китай, яких, до речі, нормально справляється з його тоталітарною системою. Без яких, до речі, неможливе існування великих соціальних систем, тим більше держава, а загальнообов'язкові норми. Там, як в просунутих країнах, ОСББ, там є будинки, там, не знаю, для літніх, є будинки для геїв, є для когось людей з дітьми, людей без дітей. Ти сказав це слово? Нас забанять. Нас точно забанять на ютубі. Якщо в статуті написано, що воно отак от, то воно отак от. І будь-яка обов'язкова норма, вона може бути реалізована двома шляхами. Переконання. Ти багато говорив про довіру, якої нема. Її немає. І друге – це примус. Питання в тому, що якщо немає ані довіри, яка є ґрунтом для переконання, ані фізичної можливості використати примус, от я впевнений, що до відповідальності, навіть адміністративної там, за хуліганство, нікого не притягнуть. Ні. Немає першого, другого висновок, який немає загальнообов'язковості будь-яких норм. Немає... Я вже чув просто тезу одного радикала, який би жив в одну... Ну, ладно, не будемо про ті будинки, які, про які ти перераховував. Про Гірф? Так. Да, який говорив про те, що... Ну, протест – це нормально.
Не можна людям забороняти протестувати. Так, да, але є один момент, який називається мирний протест. А вони межі мирного протесту і демонстрації своєї поведінки і своєї громадянської позиції перейшли. І я от єдине, бо вже треба завершувати, напевно, це відео, згадаю, ну, згадаю цитату, яка стосується тоталітаризму і демократії. І от Ремінчуков, по-моєму, прізвище, теж на Ехо Москви, він, Ремінчуков. Да, він згадував про Мюнхенську конференцію з питань безпеки, де обговорювали тестом коронавірус. І от оце питання вибору, що представники Європейського Союзу говорили про те, що їм вони би витратили як мінімум 10 днів для того, щоб вирішити питання про те, чи треба будувати цю лікарню, чи умовний ізолятор, який побудували в Китаї за 10 днів. А в Китаї їх взяли і побудували за 10 днів. І ефективність моделі тоталітарної умовно і демократичної. В конкретної критичній ситуації. Це, як її звати? Це, Андрій, це колективний орган або індивідуальний. Це некоректно абсолютно, тому що мова йде. От, ми сприймаємо тоталітаризм як систему, де існують загальнообов'язкові норми. Бо протест, право на мирний протест, воно є невід'ємним насправді. Але дивись, в чому різниця між нормальним протестом і тим, що відбувається у нас? У нас, як правило, протестують проти того, щоб виконувати вже прийняті існуючі норми. Тоді, як в нормальній ситуації, треба було б протестувати щодо зміни існуючих норм. І поки вони не є зміненими, в тому числі під тиском суспільства, вони, безумовно, все одно мають бути виконані. У нас протест, у нас є норма, в нас є, в тому числі, регулювання режиму, у нас є Нацгвардія, яка також має своє законодавство. Вони в своєму праві, згідно закону, роблять щось. І протест мешканців не за те, щоб змінити порядок, а за те, щоб його просто не виконувати. Ген, я абсолютно ж поділяю все те, що ти говориш, абсолютно чітко розумію. Але в таку глибину думки, яка розмежовує поняття, за що треба протестувати, в чому треба підкорюватись, я впевнений, що... А вони не мають про це думати. А це архетип. Це архетип. Це має бути не сформовано. Воно має бути на рівні кори головного мозку сформовано. Тут не можна. Подумав, і то рукам одразу дається. І воно не виховано. І я не думаю, що покоління, яке вже подорослішало за останні 6 років на всіх можливих акціях протесту, які не подавлялися, воно взагалі може бути приучено до правил поведінки, тих, які повинні стати архетипом. Саме прикольно, що ця ситуація, вона показала нам деякі речі, які ми говорили, да? Про які ми говорили, але вони були настільки, принаймні за себе скажу, не був настільки впевнений в тому, що воно... Проблема настільки глибока. Ось ця ж історія з коронавірусом, яка в медійці була, це ж не була інформаційна кампанія. Ні, це був просто тупий хайп. Просто тупий хайп. Але оскільки хайп робили всі, да, то ніхто не міг вийти і цього не робити. Ну, тому що він би був тоді очільником. Я чесно не робив. Ні, я з каналів маю на увазі. Якщо подивитись мої ефіри за цей час, то я не коментував коронавірус. Причому говорив, що треба викликати імунолога, інфекціоніста, і щоб він їм прокоментував, а не я. Іби закінчиться все це херня. Ген не робив цього. Я казав, що, скоріш за все, проблема перебільшена. Було. Так, м'яко кажучи. Так я до чого веду? До того, що дійсно, що зараз якийсь просто канал вирішить заради поржати, запускати якусь історію, яка начебто десь існує. Вже, до речі, спроби такі були мінімальні. Це робити, то в кінці ми можемо отримати реально нову якусь епоху, тому що у нас навіть люди, які навіть роблять це телебачення або ще щось, вони навіть про це не думають. Мені здається, що фіналом нашої історії має стати висновок про те, що якщо ця влада, яка змінилась після 2 виборів, правильно проаналізує ситуацію, яка відбувається сьогодні і вчора, да, вона повинна зрозуміти, що без... Як це слово називається ще? Що чорта з два, не знаю, що чорта з два у них вийде змінити цю країну, якщо вони не здатні, дійсно не здатні, за рахунок механізму примусу забезпечити виконання закону. Я думаю, що трошки інший висновок. Ті люди, які можуть прийти до влади в майбутньому, на зміну, в тому числі тим, хто є, зрозумівши те, яким чином функціонує наше суспільство, просто подумає, що не треба їм йти в ту владу. Бо це село може розвалити все. Одне село зараз в Україні в будь-якому темпі може просто розвалити державу. І якщо ми ще говоримо поняттями держави, то мені здається, ця категорія вона канула в літо. Ну, от я визнаю державу ситуацію. Фізичний супротив цим протестувальникам, я не назву їх активістами. Далі медійний розгон історії про те, що серед них були діти.
далі і пенсіонери. Щось це нагадує. Наших б'ють. І далі, це щось нагадує. І далі пішли під обласну державну адміністрацію. І далі пішли, і далі, і далі. І це ж немає кінця.